Наша постійна гостя, наша улюблена гостя, бібліотекар Тетяна Гервасєва завітала до нашої ранкової студії і вже із такою великою добіркою книжок. Я думаю, на весну можна розійтися, що почитати. Я думаю, вже варто переходити до того, що з чого починати читати. Ну, доброго ранку, Тетяно, доброго ранку, шановні телеглядачі. Власне, весна почалася, так? Ми надіємося, маємо надію на те, що вона прийде з теплом, уже з сонечком, з квіточками, з усім, але в душі вона вже, я думаю, почалася в кожного із нас. Тому починаємо читати цікаве, весняне і не дуже, починаємо читати з великої літери. Починаємо читати. Так, сьогодні я принесла досить цікаву добірку, ви знаєте, завжди мені дуже складно щось підібрати, тому що цікавих книжок – величезна маса, і вибрати із цих мільйонів щось там 7 чи 5 – це дуже складно, але сьогодні я так взяла на себе сміливість і принесла вам досить цікаві книжки. І так, почну з тих, які я називаю універсальними, тобто книги, які будуть цікаві як дітям, так і дорослим. Вашій увазі представляю книгу «Небезпечні мандри», Боже, яка назва. Річард Адамс. Так. Це дуже відома книга, вона вийшла в 1972 році. Ось, можливо, вона не так відома широкому колу читачів, але я хочу, щоб на неї звернули увагу і діти, і дорослі. Цю книгу написав британець Річард Адамс. Написав для своїх донечок. Знаєте, як часто буває, гарна книга народжується випадково. Ось так випадково вона і народилася. Річард, у нього дві чудових донечки, він іноді розказував їм якісь цікаві історії. Чи то під час мандрівки, ну, по-різному. Ось, і він вигадав історію про диких кролів. І так, гурт диких кролів. Живуть вони на пагорбі, прекрасна місцинка, але їхня домівка перенаселена. І сміливі молоді кролики вирушають на пошуки нової домівки для себе, де вони будуть щасливі і де їм буде дуже добре. Так от, історія про цих кроликів, які дуже схожі на людей. Вони є і добрими, і злими, і розумними, і не дуже. Ця історія буде цікава як дорослим, так і діткам. Скажу, що книга була, її не приймали видавництво. Автор ходив в одне, в друге, в десяте, а йому говорять видавці, що книга про кроликів, дорослі подумають, що це для малюків, а малюки скажуть, що написана вона дуже по-дорослому, тому вона і така цікава, і універсальна. А уже через буквально рік після того, як її видали, вона розійшлася мільйон тиражами. Вона була нагороджена багатьма преміями і, зокрема, їй було відзначено медаллю Карнегі. Це найбільша, скажімо так, літературна премія для літератури для дітей. Але все-таки наголошую на тому, шановні телеглядачі і Тетяна, що це універсальна книга, вона буде цікава дуже всім. Ось, є навіть мультиплікаційний фільм і телесеріал. Тому дивіться, читайте і отримуйте задоволення. Я думаю, спочатку треба краще прочитати і потім вже дивитися, щоб і порівнювати було із чим. І дійсно, читати – це набагато цікавіше. Я вже на собі перевірила. Абсолютно згодна з вами на всі 100%. Тому спочатку читаємо, а потім уже для порівняння, скажімо так, для розширення кругозору, дивимося і переглядаємо. Наступна книга. Відомий всім, геніальний Стівен Гокінг і його дочка Люсі Гокінг. Ось такий письменницький вийшов літературний тандем. Вони написали книгу, яка називається «Джордж і таємничий ключ до Всесвіту». Ну, всі знають, хто такий Стівен Гокінг. Так, це ім'я не потребує особого, скажімо, особої презентації. Це один із найгеніальніших людей нашого сьогодення. І він розповідає дорослим і дітям про Всесвіт. Про те, що він знає ідеально про космос, про комети, астероїди. Разом зі своєю дочкою Люсі вони придумали хлопчика Джорджа, такого, як і мільйони дітей. І цей Джордж разом зі своїми новими друзями вирушає на астероїді в подорож в космос. І що він там бачить, що відбувається разом з ним, про все в цій книзі. Скажу так, що це справжні наукові факти, але викладені дуже цікаво і живо. Знаєте, ми щось там вчили в школі, так? Ми всі вчились понемножку, чому-нібудь і як-нібудь. Тому раджу всім і діткам, і дорослим перечитати цю книгу, тому що тут про
науку, але дуже цікаво і захопливо. І доступно, так, я так. Не те слово, що доступно. І хочу звернути вашу увагу, що тут також є чудові фотографії, так, ілюстрації, але і фотографії, які будуть цікаві переглянути, знаєте, і ще раз, ось, наприклад, зворотна сторона місяця і так далі. Ну і ілюстрації, я хочу звернути на них увагу, це відомий американський художник їх намалював, вони чорно-білі, і здається таке, що ти начебто малюнок переглядаєш. Ой, не, вибачте, мультфільм переглядаєш. Uh-huh. Тому дуже цікаво, всім раджу переглянути, перечитати. І вийшло таких три книги. Це перша. Якщо когось зацікавить перша, то, будь ласка, друга, третя і вперед, і вперед. Розширюємо кругозір, поповнюємо знання і згадуємо забуте. Так можна, знаєте, ввечері дитині читати, і сама захоплюєшся, і дитина заспокоїться, засипає, і щось собі там запам'ятовує. Абсолютно. Тож універсальні книги для дорослих, для дітей. Тому я їх, бачите, виділила окремою такою, скажімо, окреме навіть місце на столику вони займають, універсальні книги. До речі, про дітей. Так. Значить, увага на цю книжку, шановні матусі і татусі. Польський письменник Джегош Каспетке написав книгу, яка так і називається «Обережно». Цей польський письменник, він досить молодий, що йому дещо за 40, але він дуже сумує за тим часом, коли його син був маленьким. Так от він каже, я пишу свої книги для стомлених татусів. Саме для татусів. Знаєте, іноді татусь, ввечері дитина просить, почитай мені татку. Так? Ось, раджу таткам читати своїй дитині, зокрема, книги письменника польського Джегоша Каспетки і ось цю книгу. Тому що в ній йдеться про те, як дитина може безпечно гратися вдома. Знаєте, вдома, здавалося б, що може читувати, які небезпеки на дитину, але дуже різні. Так? Можна вколотися, можна обпектися, можна, ну все що завгодно. Дитина, вона придумує абсолютно все, що завгодно, там до носа собі запхати якусь частинку конструктора і так далі. А у цій книзі йдеться про те, що це все-таки небезпечно, і в дуже цікавій формі розповідається про те, що цих небезпек треба уникати. І ось мамуся, чи стомлений татусь, чи стомлена мамуся, будь ласка, ввечері цю книжечку до рук дитині прочитайте, це буде для вас своєрідний, знаєте, як довідничок, чого не треба робити. Слухайте, круто, я думаю, всім варто придбати і почитати. Ну, да. Так. А тепер, значить, також особлива така, для скажімо, дівчат. Підбірочка, абсолютно вірна. Для дівчат, які вступають в весну з новими надіями, з новими сподіваннями, з романтичним настроєм, бажанням, знаєте, так, ну, чогось романтичного, якихось стосунків, ну і, звичайно ж, приємного читання. І так, американська письменниця Ліз Тучило, її дебютний роман. Він називається «Легко лі бить одной». Ось так, кардинально. Всі мріють когось знайти, а тут книга «Легко лі бить одной». Абсолютно вірно. Значить, чим одразу ж мене зацікавила ця письменниця, це письменниця, вона також і сценарист. І вона була одним із сценаристів, хто працював над, уже можна сказати, культовим серіалом «Секс в Большом Городі». Ну, всі дівчатка знають, і хлоп'ятка також. Так ось, вона написала цей роман, в якому йдеться про те, знову ж, про жіночу дружбу, про дівчаток, так само, як і відомому телесеріалі, але у кожного якось там, у кожної своя доля, щось складається, щось ні, і в особистому житті також. І ось одна головна героїня вирішує, що цікаво, який великий світ, скільки в ньому жінок, вони живуть у різних країнах, а як вони, власне, борються з самотністю, як вони її переживають. І ось вона вирушає в подорож. Вона їде до Австралії, подорожує Європою, вона відвідує Китай і Індію, там знайомиться з жінками і з ними розмовляє. Так ось цю книжечку я рекомендую для всіх дівчат і, можливо, для хлопців, знаєте, щоб краще зрозуміти дівчат. Це і цікавий путівник, тому що тут подорожі, так, є історії про різні країни. До того ж, це збірка порад для дівчат, як бути самою і чи як нею не бути. І мені подобається останній розділ називається розділи письменниця називає правилами. Так? Розділ рівно правила. Наприклад, рішіть во що ви вірите і ведіть себе відповідально. Тобто розділ це є як мотивація до якоїсь дії. Так ось останнє правило номер 11. Вірте в чудеса.
Читайте і вірте в чудеса. Слухай, думаю, варто взяти почитати, тому що і я вже зацікавилася, цікава історія. І з подорожами, те, що я полюбляю, то, думаю, варто взяти у вас цю книжку, почитати. В весняні вечора мене точно буде цікаві. Що далі? Так, наступна. Джоджо Моїс. Я думаю, що ім'я цієї письменниці уже відомо всім, хто любить романтичні також якісь книжки для дівчаток. І називається ця книга «Після тебе». Відомий, культовий, можна сказати, вже роман британської письменниці Джоджо Моїс називався «До зустрічі з тобою». Знаєте, є і уже фільм про кохання своєрідної, такої дуже цікавої, оригінальної дівчини Луїзи Кларк і бізнесмена, який, на жаль, був прикутий до інвалідного візка. Так ось, це довгоочікуване продовження тієї історії. Я просто знаю, я дивилася цей фільм, я хочу почитати, і от мені цікавило, що ж далі. От треба взяти цю книжку, почитати, цікаво вже, що ж там з історією. Нічого вам не скажу, ніяких спойлерів. Просто беріть і читайте. Це продовження про Луїзу, про її життя після Віла. Після того, як він пішов. І ми знаємо, так, які він давав їй настанови, чого він їй бажав, і чи змогла Луїза це реалізувати, чи дотримувалась вона, так, стати новою, бути щасливою в цій книжці. І так, після тебе, Джоджо Моїс, будь ласка. І для вас також. Слухайте, клас. Ну, я думаю, поки що зупинимось, тому що залишимо це на потім, бо ще багато книжок, які можна обговорити. Зараз ви вже маєте свою добірку і універсальних книжок, і для дітей, і для дівчат, романтичних дівчат. Я вже собі там підібрала вже 2-3 штучки, думаю, почитаю весняними вечорами, коли вони будуть у мене вільні. Дякую, що завітали до нашої студії. Нагадую, Тетяна Гервасєва, бібліотекар, завітала, розказала, показала нам добірку весняних книг, якими можна себе розважити. Дякуємо вам.